Закарпаття отримало свого представника в консультативному органі Європейського Союзу, що висловлює думку місцевих і регіональних органів влади. Відтепер закріплено членство від нашого краю в Комітеті регіонів. Вдалося це завдяки співпраці ОВА та федеральної землі Бургенланд Республіки Австрія. Виконувати представницькі функції у Брюсселі у межах своєї квоти буде наша закарпатка Юлія Плиска. Будемо намагатися переймати досвід позитивний як землі Бургерланду, так і всіх країн, які входять до Європейського Союзу, поширювати його на Закарпаття та на Україну, доносити про ці страшні події, які відбуваються наразі в Україні, і покращувати, посилювати економічний фронт, пов'язуючи відповідно з Закарпаттям та з усією Україною. Є така можливість мати представництво України ще до того, як воно з'явиться на бумазі у зв'язку з тим, коли Україна все ж таки, а воно невпинно відбудеться, стане членом Європейського Союзу. Це безпрецедентний крок, який наблизить Україну до Європейського Союзу. За ефективністю співпраці Закарпаття та Бургерланду пильно стежитимуть у Європарламенті. Історична подія. Завдячуючи Бургенланду, саме пану Дискутілу, ми маємо можливість сьогодні представляти Україну в всіх проєктах, які у нас є, економічних, політичних, культурних і так далі. Завдячуючи Бургенланду, наша представниця Юлія Плиска, яку сьогодні представили, яка працювала довгий час в адміністрації, яка в матеріалі, яка знає, які саме в нас пріоритети, буде мати можливість комунікувати з представниками органів місцевого самоврядування всіх країн Євросоюзу. І саме знаково, що сьогодні день місцевого самоврядування, день народовладдя. Ми говоримо про те, що від нас буде представник, який також погодила обласна рада, яка буде виконувати цю дуже важливу місію і наближати Україну до Євросоюзу. І це такий шлях, який що говорить про євроінтеграцію. Це чітко конкретні дії. Ми говоримо про те, що сьогодні Бургенланд нас підтримує на всі 190%. За це їм дуже дякуємо. А підтримка від Бургенланду різностороння – гуманітарна допомога, рятувальна техніка, харчі, відпочинок та оздоровлення дітей. А зараз ще й сприяння прискоренню вступу України до Європейського Союзу. Нас об'єднує не тільки питання допомоги, а дружба і підтримка стоять на першому плані. На жаль, у ці часи, які переживає Україна, важливо триматися разом і підтримувати один одного, а також утворювати мережі, які об'єднуватимуть нас з іншими. Я підтримую будь-яку ініціативу по відношенню Бургерланду до Закарпаття. Верена Данст наголосила, співпраця у ці часи є дуже важливою, дає можливість допомогти. Завдяки вступу у ЄС у 1995 році Бургенланд багато чого наздогнав. І тому ми раді, що можемо допомогти Закарпаттю – фінансово та матеріально, а також досвідом. Причому у двосторонньому порядку. І ми можемо багато чому навчитися, зокрема, як бути політично разом і об'єднаними. Особливо стояти і бути разом у важкі часи. Для нас важлива воля і демократичні цінності. Ми маємо працювати над її збереженням, адже нічого в житті не є самою собою розуміючимся. Через наші регулярні зустрічі і ті теми, які ми піднімаємо, вже виникла дружба між нами. Важлива не тільки формальна співпраця, а й емпатія між нами. Бургенланд – дуже маленька федеральна земля, майже 300 тисяч населення з історією у 101 рік. До слова, зі схожими кліматичними умовами до Закарпаття. Через складну економічну ситуацію люди покидали цю територію. Але керівництво землі взяло на себе ініціативу змінити все на краще. За останні 20 років зробили економічний стрибок завдяки вступу до Європейської унії. Тут дуже важливо використовувати усі можливості, які пропонує Європейська унія, а вони дуже різносторонні. І це повинен бути наш внесок у розвиток Закарпаття. Зрозуміти бюрократичні механізми, як функціонує Брюссель. Зокрема, як отримати тут ту чи іншу допомогу та підтримку. Хто за що відповідає, ось у чому наша допомога. Адже ми вже проклали ці дороги і маємо досвід на цьому шляху. ЄС – це проект миру, і тільки від нас залежить, чи зможемо ми використовувати ці можливості. Цей досвід і буде переймати Закарпаття, а ще вчитися досягненням Бургенланду у виноробстві та альтернативних джерелах енергії. Вже мають свою історію великого розвитку. Розвитку, коли вони з території, на якій не було нічого, стали потужним кластером економіки Австрійської Республіки. Як зробити енергонезалежною? Як створити потужний бізнес, який буде наповнювати бюджет? Як відновити виноробство на нашій землі, які комуністи вирізали всі виноградники? В якому напрямку розвивати вівчарство?
як проводити реформи, які дадуть нам можливість стати повноправним членом Європейського Союзу. Наші друзі нам дали сьогодні руку, і всі ці питання ми отримали від них відповідь, підтримку і фінансову підтримку також. Подяку Бургенланду за великі серця і сприяння на шляху України до ЄС звучали від перших осіб краю, а співпраця продовжується і стане прикладом для наслідування.